Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам ще одне замовлення з сайту iHerb. Тут є декілька цікавих товарів, тому запрошую вас до перегляду. По-перше, замовила свою улюблену рожеву ямалайську сіль дрібного помолу. Тільки що показувала її в порожніх баночках, що закінчилась, 453 грама. Зараз буду відкривати нову упаковку, якраз отримала її вчасно. Далі, друзі, пробник амінокислот від RSP зі смаком рожевий лимонад. Раніше я замовляла такі пробники в упаковці по 3 штуки, а зараз продавався поштучно. Тут 5 грам амінокислот, дуже приємний смак, мені подобається, тому повторила покупку. Тим паче, що можна було написати відгук і отримати його майже безкоштовно. Можу рекомендувати, але повнорозмірна версія, на мою думку, коштує в баночці дуже дорого. Поки що не замовляла. Кава від Нескафе у стіках. Тут 5 штук в коробочці. Іноді таку хочеться замовляти. В основному замовляю безкафеїнову. На цей раз обрала інший вид, той, який був в наявності. Тут звичайні стіки, схожі на ті, які продаються в наших магазинах. По смаку, на жаль, не можу порівняти, тому що до того, як почала замовляти на сайті iHerb, я каву взагалі не вживала. Тому не можу вам сказати, є якась різниця чи ні. І взагалі мені такої коробочки з 5 штук вистачає дуже-дуже недовго, тому що хочеться її використовувати рідко. Додаю, я вже казала багато разів, сухе кокосове молоко від Edward & Sons, теж сайту iHerb, і мені подобається смак їх разом. А знов замовила оце молочко для очищення шкіри обличчя від Trilogy. Я вам його вже показувала і казала, що хочу замовити повнорозмірну версію, коли буде хороша знижка. А мені подобається ця марка, подобаються всі їх продукти, які я пробувала. Тут 10 мл об'єм в пробнику, в складі міститься шиповник, олія примули вечірньої та морква. Дуже гарний склад, приємні відчуття після використання, шкіру не подразнює, не пересушує, добре очищує. Таким засобом дуже зручно користуватися зранку, коли немає на шкірі ніякого макіяжу, який потрібно видаляти. Тоді, коли макіяж, я використовую міцелярну воду або очищуючий бальзам від Хеміш чи Ванілла & Co. Це молочко в мене в листі бажань. Обов'язково буду замовляти колись повнорозмірну версію. З цим продуктом я ще не знайома, але він від мого улюбленого бренду Renew Life, який я вважаю є одним з найкращих на сайті iHerb для здоров'я шлунково-кишкового тракту. Всі товари цієї марки розраховані на працю в даному напрямку. Всередині коробочки є блістери, в яких 12 капсул. Це триденний курс для очищення організму. Є ранкова формула 2 капсули та вечірня формула також 2 капсули. Тобто приймати потрібно по 4 капсули в день. Склад на основі трав. Можете перейти за посиланням і більш детальніше подивитись. Я коли використаю, обов'язково в порожніх баночках вам розповім, який був ефект. Це добавка від Terra Origin для покращення перетравлення їжі, ензими, тут 60 капсул. Ми вже спробували, можу сказати, що продукт дійсно робочий. Мені сподобався ефект. Коли закінчиться те, що вже є зараз в наявності, обов'язково будемо повторювати. В цього бренда теж мені подобається, я показувала вам суміш для заживлення слизової оболонки кишківника та шлунку. Тому далі пробую і інші їх товари. Також замовляла куркумін, він мені теж сподобався. Багаторазова повторна покупка – це нюдова помада від LA Girl. Я вже багато разів вам її відтінок показувала. Тут в колпачку зверху є ще бальзам додатково.
які поки що не вдається використовувати, використовують тільки помаду, бальзами залишаються. Багато використано вже таких упаковок і багато було замовлено. А поки що краще помади я не знайшла ні на сайті iHerb, ні у якихось інших виробників. Тому постійно повторюю. Це продукт для мене новий і була новинка на сайті iHerb на момент замовлення. Серум від MediPeel. LifeTox, ліфтінг ампула з колагеном для підтягування шкіри обличчя та проти зморщок. Скоріше за все, мене змусив купити вигляд цієї сиворотки. Вона нагадує якийсь медичний продукт. Тут не знаю, навіщо зробили ось такий шприц. Ним потрібно буде діставати цю сиворотку. Бутилочка скляна, склад начебто непоганий, об'єм 35 мл. Ще є декілька видів цієї серії. Теж антивіковий та для освітлення шкіри обличчя. Якщо користувалися якимось продуктом з даної серії, поділіться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях. Буде цікаво дізнатися. Далі, друзі, покажу вам дві цікавих, на мою думку, добавки від бренду Life Extension. По-перше, це біофізітін. Тут 30 капсул, приймати потрібно по одній в день, 44,5 мг в одній капсулі. Він посилений іншими компонентами, котрі покращують його засвоєння. Для чого потрібен фізітін? Фізітін допомагає організму позбутися умертвілих клітин, підтримуючи клітинне здоров'я та довголіття. Підтримує здоров'я мозку та допомагає захистити його роботу. Також підтримує здоровий метаболізм глюкози, допомагає захистити здоров'я очей та нирок. Його можна придбати ще в складі препарату від Life Extension, який називається Synolytic Activator. Його я приймаю зараз, потім почну приймати біофізітин. Друга добавка, друзі, це літій. Літій у формі оротат. Тут 1000 мікрограм в одній капсулі, їх 100 в баночці. Приймати потрібно по одній капсулі в день. Ще хотіла замовити від бренду Kell, але його постійно немає в наявності на сайті, в краплях. І там трохи більше дозування. Там 4 мг, тобто 4000 мікрограм. А літій, він діє як провідник всіх вітамінів, допомагає краще їм заходити в клітини організму, особливо вітамінам групи В. Сприяє нормальному психічному стану, попереджає розвиток депресії, пригнічує вікові зміни в головному мозку, допомагає підтримувати обмін глюкози у мозку на нормальному рівні і сприяє довголіттю. І залишилось два продукти косметичних – це пробники, а маска для обличчя від бренду I'm From з полин'ю об'ємом 30 грам. Я замовляла в старій версії, не дуже була вражена, тепер вирішила спробувати ще в новій. Сподіваюсь, ефект буде краще. Обожнюю медову маску від цього виробника, тому хочеться пробувати і інші їх продукти. Бюджетніше, дешевше замовляти саме в повній версії, ніж в великій баночці, особливо, коли є якісь великі знижки на сайті iHerb. І другий продукт я вам вже показувала, це від бренду Trilogy Mist Toner зволожуючий об'ємом 20 мл з шиповником, розою, тобто трояндою, геранію та лавандою. Приємний аромат, гарний розпилювач, який добре наносить продукт на обличчя, скляна бутилочка темного кольору і гарно зволожує шкіру. Тому ще раз повторила і буду користуватися з задоволенням. Даного тонеру вистачає мені надовго. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Дякую всім
хто ставить лайки, підписується на канал, доєднуйтесь до нашої спільноти тих, хто полюбляє продукцію сайту iHerb. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Його я вказую в описі під відео. І всім до побачення, до наступних відео.